Oh
чуди Панни Марії, май ласку визволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью прац Христа Пана нашего. Твое обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не поважай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас от всеми. Манна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поймай, Сыну Своему нас нарушай, Сыну Своему нас отдавай. Памятай, наисвятейшая Панна Мария, что никой не сдалась, как погибла того, кто до Тебе утекает, Тебе на допомогу клича, Твоей опеки просит. Ведом довером открыли до Тебе, о Панна, от Панна и Мати нашей инклюся, до Тебе приходжу, перед Тобою грешным плачу стою. О Мати, слово не погоржай словами моими, але прошу их ласкаво и выслухай. Аминь. Помолимся молитвой новенной, которая чистостью спасания Духа Святого. Пане Иисус Христе, Ты предсказал Духа Святого тем, кто верит в Тебе. У каждого из нас, обмытым водой просто, повторяется той самой сути, який Ты предсказывал. З глибини наших душ б'є струмінь звиршприродного життя, криниця якої з'являється Дух Святий. И Он освяжает нас святлом веры, обужает надеюсь мертвых повстания и развивает в сердцах любовь. Дух Святый учит нас так само молиться, так само и Дух да помогает в слабостях наших, бо мы не ведаем, об чем треба молиться, але сам Дух заступается за нас стагнаниями невымовными. Уся наша святость, наше особистое подобенство до Тебе, Христе, має границю в Духу Святим, який живе в нас. Тому з вірою в это воскликаємо. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. Нехай Твое Слово, Христе, пробиває в нас духовно, как мы складали Тебе подяку в псальмах, гимнах и духовных песнях. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. Ты ушинил нас, праздник Духа Святого, детьми Божьими. Дай нам тем же Духу разом с Тобою неостомно прославлять Бога Отца. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. Одари нас мудростью деяний, как мы вчера видели хвалы Божией. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. З'єднай нас с собой Духом Твоим, как нас николь не одушевляет Твою любовь и несчастье Ти пригнет, и рассвет Ти голод, галеча, Ти небес века, Ти меч. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. Пане, Ты досконало ведаешь человечье сердце, веди нас заушеной дорогой щирости и правды. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. Всемогутный Боже, просим Тебя, ученика, заяснил над нами бляск Твоей хвалы, а Дух Святый, нехай Твоим светлом умацує серце одружених прославців, раз Христа, Пана нашего. Аминь. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусних і пасток злого духа. Покорно просим, нехай апостольнейший Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие нас Богу душ снуют по свете. Аминь.
Pana naszego. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна. Хай Amen.
Сына и Духа Святого. Пан з вами. Дорогие ученики, привитание на Святой Мши вечерней, сьомую Великодную неделю, яка является передопошней у Великодном периоде. Иисус Христос сегодня своей молитвой учит так само нас, в первую чергу, доверу Богу, а так само учит нас молиться, учит нас доверять усемогутному Отцу, у якого в руках знаходиться все. Наше життя, наша тоєсність, все, що ми маємо, хто нас і що нас окружає. Тому молитва является махчимостью прославления, подяки Богу, але так само махчимостью умацовывать свою веру и больше додавать. Сегодня от Святой Мши молимся за Андрея, об здоровье, Божьем благословении, так само об опеце Матери Божией для его. Как мы могли годно сласти на святейшую веру, вера просим Бога за наши грехи. Споведаемся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что согрешил я первый, думаю, словом, учинком и заветами. Моя великая вина, тому прошу, наисвятейшую, Царствую Панну Марию, усих ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога наша. Нехай змилується над нами Бог всемогутний, і отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишнях Богу, А на землі слава Твої, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деле великой хвалы Твоей. Пане Боже, Богородный Небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баран Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який святиш продовжуєш за, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим, у хвалі Бога Отця. Аминь. молимся. Всемогутный Боже, мы верим, что Збавца світу пробывая с Тобою в славе, выслухай наши покорные просьбы и дай нам сходно с Его обещанием, как мы отчували, что Он застається з нами аж до скончання світу, який з Тобою живі і благодатью єдності Духа Святого, Бог празднующий веки вечные.
идею апостолов. Коли Иисус вознесся на небо, апостолы вернулись в Иерусалим с горы, называемой Оливной, что неподалеку от Иерусалима, на отлеглости субботней дороги. И коли вошли, поднялись в светлицу, где находились Петр и Иоанн, и Якуб, и Андрей, Филипп и Томаш, Бартоломей и Матфей, Якуб Алфеевый и Симон Зелот, и Юда Якубов. Усе они суместно тривали в молитве разом с женщинами и Марией, мать Иисуса, и с братами Его. Это Слово Божие. Дякую вам Богу. Віру, що побачу, добрів Пана Україні живих. Віру, що бачу, добрив Пана Україні живих. Пан моє святло і моє спавлення, кого ж мне бояться? Пан хова життя мого, кого ж мне полохаться? Віру, що бачу, добрив Пана Україні живих. Одного я прошу у Пана, и только этого жадаю, как жить мне у доме Пана во все дни життя моего, как сузирать хорство Пана и наведать Его святыню. Віру, що бачу, добрив Пана України живих. Почуй, Пане, голос мой, коли я кричу, змилуйся надо мною и откажи мне. Про Тебе каже мое серце, шукайся ягоного обличчя. Віру, що бачу, добрив Пана України живих. Читання першого послання святого апостола Петра. Умилованы, коли приймаєте удел в муках Христовых, радуйтесь, как и в час объявления славы Его вы устешились и возрадовались. Коли гонять вас за имя Христа, то вы счастливы, бо Дух славы и Дух Божий спочиває на вас. Тому нехай ніхто з вас не терпить, як забойця або злодій, або як злочинець, або як сквапний до чужого. Коли ж нехто терпить, як християнин, нехай не соромляться, але прославляє Бога за це ім'я. Це слава Божа. Дякую вам Богу. Не покину вас сиротами, каже Пан. Иду и приду до вас, и узрадуется сердце
Ойче, прийшла година, услав Сына Своего, как и Сын Твой уславил Тебе. Ты дал Ему владу над телом, над усіляким телом, как Он дал життя вечное усім, кого Ты дал Ему, а життя вечное у тым, как спознали Тебе, одиного правдивого Бога, и того, кого Ты послал, Иисуса Христа. Я уславлю Тебе на землі, виконавши справу, яку Ти доручив мені зробити. А тепер Ти, Ойче, услав мене у собі хвалою, яку мав я у Тебе перед існуванням світу. Я обвестив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені со світу. Яны были Твоими, и Ты дал мне их, и они заховали Слово Твое. Теперь они познали, что все, что Ты дал мне, от Тебе походит. Бо Слово, яке Ты дал мне, я дал им. И они приняли их, и соправды познали, что я вышел от Тебе, и поверили, что Ты послал меня. Я за их прошу, не за весь свет прошу, але за тых, кого Ты дал мне, бо яны Твои. И все мое это мое, и Твое, все мое это Твое, и Твое это мое. И я уславився у них. Я уже не у свете, але яны еще у свете, а я иду до Тебе. Это слово Пана. Дорогие, перед посланием Духа Святого, яке будем означать наступную неделю, сегодняшнее Божие Слово, оно еще переполнено доверием Богу и молитвой. И Евангелие, яке мы чуем, Святого Яна, складно сказать, уявить себе, что Святый Ян был помощь и чув и записывал эту молитву, якою молився Ісус Христос. Напевно, вона була об'явлена йому раз Духа Святого, і він, як натхнений автор, її переклав на папіру, на папірус, і вона була передадена і дійшла до наших часов. Ісус подчас этой молитвы, полной доверу Богу, молився перед своєю смертю. Перед тим, як віддати своє життя в руки злочинців і так само віддати своє життя за нас, для нашого збавлення. І, напевно, це були непрості моменти. Непрості моменти, одні хіба що з найскладніших, які Ісус переживав, будучи чоловіком, будучи в постаті чоловіка, тому що навіть для этого прийшов у світ. Пришел в свет для того, как померти и воскреснуть. И в угле на протягу Евангелия разных авторов, и Матфея, и інших, и Яна, мы можем прочитать про то, что Иисус у основные такие моменты своего життя, важные моменты своего життя молится. И перед тем, как розпочать свою деятельность, публичную деятельность, 40 дней молится у пустыни, позднее перед воскрешением Лазара, перед размножением хлеба и так далее. И вот такие моменты показывают нам, насколько важная у житті человека молитва. Згадується мені така історія про одного короля, який прийшов до такого монаха, старейшего, який жив у пустыне, для того, как попросить его какую-то там пораду. И когда он вошел в это место, в эту келью, якою жил монах, бачив великая колькость книг, рукописів написаних,
написаних їм, і каже: слухай, я тобі зайздрошу, що ти ось стільки мудрості маєш, що мог написати таку велику кількість книг. І это монах поглядел на своего короля и говорит: идемте, ваша светлость, со мной. Завел його в конюшню, і там якраз один монах, який займався працею у конюшні, якраз закончив працю і, маючи кілька хвилин, просто почав молився. Тобто, і гэты монах каже, що ваша світлость, слухайте, не сила у тим, колькі хто книг написав, колькі прочитав. Сила для світу менавіта у гэтых руках узнесеных до Бога молитвы. Менавіта у гэтым заключаецца сила хрысціянина. У гэтым таксама мудрасць хрысціянина, не ў мудрасці свету, не ў тым, што сёння можам бачыць шматлікія асягненні, тэхнікі, навукі і так далей. Бачым, што перад нябачнымі мікробамі чалавек становіцца безрадным, чалавек становіцца з працягнутымі рукамі і нічога не можа зрабіць. Застаецца што? Застаецца толькі малітва. Малітва, якая ніколі не траціць сэнсу, не траціць вартасці, таму што яна заўсёды актуальна, таму што яна заўсёды з'яўляецца крыніцай сілы. І калі мы вось узгадаем сёння першыя чытанні, калі апостолы вярнуліся з гары ў Іерусалім, таксама аўтар дзеяў апостальскіх кажа, што яны былі ўсе разам на малітве. Былі, таму што не ведалі, што адбываецца, не ведалі, што далей будзе. Jesúsa не стало, ён быў крыжаваны, страхі апанаваў, ставалася толькі малітва. Зноў жа святы апостол Пётр у другім чытанні расказвае таксама зноў жа пра ўдзел у муках Христовых і зноў жа магчымасць радавацца удзелу ў гэтых цярпеннях Jesúsa Христа. І гэта радасць, пра якую гаворыць апостол Пётр, яна з'яўляецца таксама гэтай малітвай да Бога. І Пётр так тут цікава расказвае, таму няхай ніхто з вас не церпіць як забойца альбо злодзей, альбо як злачынец, альбо як схватка на чужого. Калі ж нехта церпіць як хрысціянин, няхай не саромецца. Што это значыць? Што святы Пётр паказвае эту розніцу ў цярпеннях. Таму што калі хтосьці церпіць праз тое, што ўкраў нешта, і за гэта яму сорамна, за гэта адбывае пакаранне, гэта адно цярпенне. Але цярпенне за Jesúsa Христа, за абвяшчэнне Евангелія, гэта іншае цярпенне. Гэта цярпенне, якое зноў жа магчымым было не адразу, але толькі тады, як атрымалі Духа Святого. Зноў жа, пасля атрымання Духа Святого гэта не было магчыма, калі б яны не мелі узнятых рук да малітвы. Толькі менавіта такім чынам яны змаглі здзейсніць тое, што здзейснілі, каб хрысціянства разышлося на ўвесь свет, не гледзячы на перасвет, не гледзячы на тое, што паміралі многія мучаніцкай смерцю, ўсё ж такі яны змаглі, дзякуючы гэтай сіле малітвы. І няхай сённяшняе Божае Слово нас умацоўвае і захоча гэтай шчырай, сумленнай, сапраўднай малітвы, якая з'яўляецца сілай для кожнага з нас, якая з'яўляецца таксама магчымасцю праяўлення даверу, сапраўднага даверу Богу, які любіць.
які не покидає чоловіка. Ісус, ідучи на смерть, під час своєї молитви просив Бога, коли это махчиво, отдали от меня этот келих. Однако этот келих пришлось ему пить. И у этого была проблема. У этого заключався сенс збавлення світу. Тому нехай ніякі тяжкості, ніякі перешкоди не отштовховують нас от Христа, тільки наоборот дають можливість умацувати нашу віру, умацувати наш довір Богу, який любить чоловіка. Вызовем нашу веру в одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего башенного и небашенного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего единородного, Зайца народженного, первосвященника веками, Бога Бога, Святого Святого, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради Бога все сталося, и Он для нас людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и утвердился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрижованный так само за нас, при Понтском Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес, по Божьим Писаниям, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в славе, судить живых и померлых, и яко благодатству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, яки промовлял раз пророков. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и шагаю воскрешение померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Czekając z послания Духа Святого, вознесем наши покорные просьбы до Бога. Молимся за святый костел, как усе его верники здолели распознать миссию, якую им вызначил Бог. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за покликаних для святарства, как ахвяр их життя принесла духовную користь усьому костелу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за верников, как про свое сумленное життя яны належно виконали свою роль у Божьем плане избавления. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об едности у наших семьях, как яны были соправданы свидками Божьей присутности и любви. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Андрея, об здоровье и Божьем благословении Отец и Матерь Божьей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших померлых, как по посредничеству Христа яны долучились до сухонности избавления. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу евхаристичную сухольность, как мы, поєднанные с Христом, мужно виконували задание христианского покликания. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, Ты выслуховуєш нас і жадаєш допомогти нам. Научи нас приймати Твою допомогу і дякувати Тобі за все. Раз Христа, Пана нашого. Аминь.
siostry, jak Marii Waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący. Niechaj Pan Bóg przyjmie ofiarę z rąk Twoich na prosławienie i chwałę imienia swojego, a tak samo na korzyść nam i wszemu Kościołu Świętemu. Łaskawy Ojcze, przyjmij nasze modlitwy i dary, jakie my Tobie przynosimy, i przez udział eucharystycznej ofiary przywiodzi nas do chwały wiecznej przez Chrysta Pana naszego. Pan z Wami. I z duchem Twoim. U góry serc. Uznoszę ich dla Pana. Podziękuję Panu Bogu naszemu. Godna Wyta i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Święty Ojcze, Всемогутny Wieczny Boże, праз Христа Пана нашего. И Он после Своего з мертвых повстання открыто з'явився перед усіми Своїми учнями і на їх очах узійшов на небо, каб мы могли удзельнічаць у Яго боскім жыцці. Таму откупленное чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа. А хоры анёлов разом з усіми святыми співають Тобі гімн хвали, неоспинно ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог Всемогутний, небо і земля, повні хвали Твоєї, Хосанна на вышине, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вышине. Сапраўды, Боже, Ты святы і справядліва хвалю Цябе ўсё Твоё стварэнне. Бо праз Сына Твайго Пана нашага Иисуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого, Ты ўсё оживляешь и освячаешь, и неоспынно збираешь народ свой, каб ад усходу сонца і до заходу складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму єднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого праз Христа, покорно молим Тебя, Аминь. Освяти моцей Духа Твоего гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталі святым целом і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Jesúsa Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich i podzięku Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце i pijcie z Jego ўсе, bo гэта ёсць кielich krwi mojej nowego i wiecznego zapowiedu, jakая za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего преступления. Panie, wspominając zbawczą ruchu Twojego Syna, tak samo Jego cudownego воскресения i niewałżeście, i czekając Jego drugiego przyjścia z podziaką, składają Tobie tę żywą i świętą ofiarę.
Узглянь просим на дар Твоего Костела, и прими его, як отряд, яко и Ты пожидал быть умилостивым. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом в Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрывать спадщину с выбранниками Твоими, наперв с Наисвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом и Евранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святым Францишком, святой Кларой и всеми святыми, про заступництво яких мы сподеемся на Твою неословную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта офера нашего поjednania принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацовать веру и любовь Костел Твой, які пилигримує на землі, со слугою Твоим папам нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем, с усіми біскупами, усім духовенством и всім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померных братов и сестер, и всех, кто ласцы Твоей душой с этого свету милостиво примил володарство Твое, где и мы сподеемся быть, как разом с ними, завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз якого доргаєш свет усілякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и не являемся, тому осмеливаемся сказать. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всего злого, дай ласкаво спокой дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху и захования всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыща Збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и мощь и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Прощай, не зважай на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой, Пане, який завсюди буде з нами. И с Духом Твоим. Передайся ближнему знак супокою. Баранку Божий, Яки речь на себе, ради свету, змилуйся над нами, Баранку Божий, яки речь на себе, ради свету,
Ojcze, прошу, щоб яны были одно, як и мы одно. Аллилуйя. Спасибо, Христа. Молимся. Выслухай нас, Боже наш Збавца, и просудил Евхаристию Мацу и нашу веру Тое, что еще тело Костела з'єднається у славе с Христом своим головой, яки живе и владарец на веки вечные. Послухайте несколько об'явів. Дякую велике, як завжди, за ахвярування, за вещь, лозный клопот, за прибирание каплицы, за стирку костюмной белизны, за супольное добро, которое робится на користь нашей парафиальной семьи. Заканчивается потихоньку сейчас май, правда, але еще простите, будем молиться, розпочнемо новенну, так само
да Духа Святого перед урочистостью, яка відбувається в час майових набоженства перед Святою Мишою у 18:30 на протягом тижня. У п'ятницю, у вівторок, 26 мая, вспомнить Святого Филиппа Невы, пресбитера. Конечно же, по той причине, что дали протягиваем молиться, а между іншим по удаленке, долучаючись до наших супольных молитв, які відбуваються у каплиці. Кожен день свята мша, майове набоженство. Кожну п'ятницю молимося за медиків, тому захочемо так само передавати таку інформацію, можна досилати на номер, на парафіальний номер Вайбер інтенції імен тих, хто за кого хоче помолитися, імен медиків. Так само информация для детей, уже мы объявляли про это. Мультик у нас есть, называется «Добрая книга». Каждый день о прошедших новые серии, по 2 в день выходят. Там у полном часе можно детям, детям с батьками в этот мультик глядеть. Дети уже скончили катехетичний навчальний год. Бачимо, що сьогодні на раніці так само в нашій групі у Вайбері була презентація про Божу тему Яна Павла II у 100-ю годовину з дня його народження, посвячений Яну Павлу II в католицькому костюлі в Білорусі. Дякую велике і дітям, звісно. Тут тільки Андрей представляючи дітей, школи, що не ходять, але готується на добре. Ось і іншим дітям, які нас бачать, можливо, і батькам, і катехетці, Тетяні, Вероніці, і Машині вечором, і Святліці, Ніні, які працювали на цього года, зараз по удаленці, діти так само змагалися і старалися рятуватися, і співали разом з батьками майові пісні до Матері Божої, і ось так само і малювали Яна Павла II, що ми бачили в презентації, тому дякую велике усім. У суботу нашу святиню прибирають парафіяни з вёски Копище і мікрорайону Новая Боровая. Далі протягуємо молитися з нашого мостака, Валеріана, який потребує так само натхнення для того, як Божа створить внутрішній декор нашого костюма. І є новий номер водограй, можна взяти там при виході і Ава-Марії, ще є, і передати там чи дітям, чи самим прочитати. Ось чекаємо, звісно ж, весну, яка не проходить, що літо повинно принести, звісно, бачу таку картинку, що в интернете пришла весна, и все так узрадовались, что распалили печь. У нас больше-меньше подобная ситуация, не во всех есть печь, да, но, говорится, приходится при помощи разных обогревателей или кто має. Ось, сподіваємося, що може від нового тижня буде теплее, я не видел прогнозы, там більше, нечто в дворах виглядає, що нечто оптимістичне чекає. Ось, губляти надії не треба, і треба сподіватися, що все ж таки це літо надійде. Карітас на наступному тижні, ось в понеділок починає курей і трусов розводити. Ось сподіваємося, що до цегляти суточні, ніж доступ по дорозі 12 тисяч должно проходить по Минской Могилевской областях и 1000 трусов. Ось так похвалюся, що на тих треба поспіти. Усім завісти. У п'ятницю така історія, що машину на доставку куранят я потелефонував водителю, якому видав тільки прозвище,
Pytаю się, jak was zwać? On kаже, tak jak Pucina. Ja кажу, Владимир, что расскажите, чем вы там нас возить будете? А он каже, ну, машина хорошая, газон, но больше 60 не едет. Я, говорю, не стараюсь, а то, что 60 не едет. Но я так себе уявил, что до Минска от Шклова 4,5 годины. Сподіваюся, що знають нечто другое. Ну, ось такі історії. Тому жадаю доброго настрою, доброго вечора. Прийдіть Божої наставлення. Пан з вами. Niechaj was błogosławić Bogu Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie u supokoi Chrysta.